Партнер проекту – Національний університет водного господарства та природокористування. 100 років досвіду. Я – Войтко Тетяна, учениця Рівненської гімназії «Гармонія». Я ще точно не знаю, ким хочу стати. Найбільш мені подобається професія вчителя. Але перш за все, я хочу бути гідною людиною, аби мною пишалися мої батьки та вчителі. Майбутнє – це я. Мене звати Давидюк Євгенія, я учениця 11 В класу Рівненської гуманітарної гімназії. Майбутньому я мрію стати журналістом. Мрію надихати людей та донести усім, що повсякденне життя не таке вже й повсякденне. Журналістика для мене – це шанс говорити. Майбутнє – це я. Я Дробицька Влада, учениця 11 класу загальноосвітньої школи за числом 27. Щоб творити своє майбутнє, потрібно поставити собі мету і впевнено до неї крокувати. Моя ж мета – вступити в сферу міжнародного туризму, адже це надзвичайно цікава, креативна галузь, що дає змогу побачити весь світ у його красі. Я хочу, щоб країна вийшла на новий рівень співробітництва з багатьма країнами світу. І я зроблю все можливе для того, щоб вплинути на розвиток своєї держави, щоб моя держава була красивою, квітучою, незалежною та мирною. Адже майбутнє – це я. Партнер проекту – Національний університет водного господарства та природокористування. 100 років досвіду.